А вот атака на главу Нацагентства по противодействию коррупции пока провалилась. Агентство сегодня голосовало за отставку Натальи Корчак, но голосов не хватило. Эксперты же уверяют, голосов не хватило у политиков, которые ведут закулисные игры. Конкретно Народному фронту, который год назад лоббировал ее на этот пост, сейчас не удается уговорить партнеров из других политсил заменить ставшую им неугодной главу на ПК. Вот о каких схемах нам рассказали политологи. Инициатором вот этого скандала вокруг НАЗК и вокруг персонально Корчак был Народный фронт. Так, поэтому мне кажется, что Народный фронт просто не сумел убедить и партнеров по коалиции БПП, и другие политические силы проголосовать за отставку Корчак. В целом не так все будет просто, потому что это прецедент. Так, вдруг не понравится новый глава НАЗК, его тоже будут увольнять. И в этом видят тоже такой политический наезд на независимые антикоррупционные органы. Сначала там НАЗК, потом Национальное антикоррупционное бюро. В данном случае это есть вмешательство. Якщо уважно перечитати закон, наприклад, регулювання звільнення членів Національного агентства запобігання корупції, то ви із здивуванням знайдете, що неможливо звільнити жодного члена цього Національного агентства запобігання корупції, наприклад, за неналежне виконання своїх обов'язків. Це регулюється 5 статтею цього закону. Далі починається чиновничий пінг-понг. Так? Петренко, який фактично є за квотою Народного фронту, який обіймає у нас посаду міністра юстиції, і грається в пінг-понг з Корчак. Ви щось там не виконали, а я не виконала. А давайте будемо звільняти, а спробуйте. Тобто таке, знаєте, затягування часу і фактично дискредитація взагалі цього механізму декларування статків наших посадовців. Сьогодні атакуючи в НАЗК существует між собою 2 на 2. Дві групи влияння, які в основному його формували, Народний фронт, БПП і групи влияння внутрі цих структур, фактично сошлись в клин і не можуть вирішити цей вопрос. Головна ціль того всього – це дискредитація і розрушення системи електронного декларування, яка дуже багато кому не подобається у вас. Вся шуміха вокруг НАЗК – это попытка уничтожить систему электронного декларирования.